Всім привіт! Скільки коштують нові 10 гривень монети ТРО? Мій коментар на цю тему ви ще не чули. А в кінці відео я розіграю 10 таких монет з безкоштовною доставкою від мене. Треба буде виконати лише дві умови. Перша – бути підписником канала, друга – залишити коментар під відео. Ну що, поїхали? Саме зараз я вирішив записати це відео, бо отримую кожен день пропозиції про продаж монети у моєму Instagram. Посилання на нього ви бачите на екрані або у описі до цього відео. А ще я отримав просто на здачу у Львові 10 гривень монетою ТРО. Можливо, і вам попадались. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Зараз я розкажу вам, звідки така ціна – 10 тисяч гривень за цю монету. Але перед цим скажу про дуже важливий момент. Не дивлячись на потужну допомогу Заходу, нам все одно дуже важливо підтримувати Збройні Сили. І тому саме зараз переходьте за посиланням в описі і закиньте пару гривень на міномети для ТРО. Сили територіальної оборони захищають Україну та повертають наші території впродовж всієї лінії фронту. І ви можете підтримати ТРО саме в вашій області. Зробили? Дякую. Переходимо до монет. Саме 10 гривень ТРО мені дали на здачу в маршрутці, що мене дуже порадувало. А звідки ж ціна 10 тисяч гривень за цю монету? За останній час я та інші блогери, пов'язані з монетами та антикваріатом, отримують неймовірну кількість питань в Instagram. Скільки стоїть монета 10 гривень ТРО? Чи продам за 10 тисяч гривень? Чи купіть у мене за 5 тисяч гривень? Це пов'язано з тим, що в TikTok завірусилось відео, яке записала людина, яка взагалі ніяк не пов'язана з колекціонуванням монет. І вона не планувала у вас купувати монету за 5, 10 чи 20 тисяч гривень, а записала це відео просто заради розваги. На жаль, є такі автори, тому дуже раджу вам дивитись саме тих блогерів, які перевірені та давно знімають контент про монети України та інші. Давайте розкажу вам про цю монету. Її презентували 3 жовтня 2022 року. І монета 10 гривень за своїми характеристиками повністю ідентична звичайній обіговій монеті 10 гривень зразка 2018 року. До речі, 2018 року це доволі дорога пробна монета. А водночас реверс цієї монети, він тематичний, присвячений військовослужбовцям сил територіальної оборони Збройних сил України. Як сказали в НБУ, в готівковий обіг було введено майже 10 мільйонів таких обігових пам'ятних монет. Чи може коштувати вона по 10 тисяч гривень за штуку? Ну, я не думаю. Частина тиражу обігової монети Сил територіальної оборони Збройних сил України сформована в спеціальні ось такі ось роли. Тираж їх 12 500. Ну, ви бачите, що тут я вже відкрив, і багато людей вже повідкривали, так що їх тираж вже зменшився. А скільки коштує такий рол і самі такі монети? Давайте ми подивимось на сайті Віоліті, де постійно я купую монети собі в колекцію, там можна виставити на продаж. Бачимо, у 2022 році роли були продані за 800 гривень за штуку, а монетки по 25 гривень. А якщо поставити недавні продажі, ми бачимо, що рол продався за 725 гривень, а монета також за 25 гривень за монетку. Тобто саме така ціна монети 10 гривень ТРО. Бувають, їх продають в капсулах, які також щось коштують, наприклад, там 10 гривень додатково. Тобто 35 або 50 гривень за цю монету ви можете побачити ціну, і вона ніяк не 10-20 тисяч гривень. Якщо вам було цікаво побачити цю монету, дізнатись про тиражі та хочете прийняти участь у конкурсі, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар та поширте це відео серед ваших друзів і обов'язково задонатьте на міномети для ТРО у вашій області. Бувайте, друзі! Слава Україні!